Тільки б не було граду, примовляє пані Тетяна, роздивляючи свої дерева. Звичайні для наших садів і екзотичні. Бо щоб їх вберегти, довелося попрацювати. Найбільше ризику замерзнути підлягали ранні кісточкові культури. Урожаю не буде мати ранні черешні, не буде мати аличі, не буде мати абрикоса. Оце самі такі культури уязвімі. Садівниці та її помічникам у період заморозків самим мерзнути не довелося. Всі вони добряче попітніли, аби зберегти дерева від холоду. Два часа ночі вставали, три, чотири, п'ять. Ми цілу неділю робили задимлення. Неділю ми тут день і ніч ночували на полі. Задимлення не допомогло. Заморозки до 5 градусів без жодного натяку на вітер ефекту не дали. Але дерева вижили, бо ще до цього садівники застосували препарати для оприскування рослин, керуючись новітніми розробками провідних науковців світу. Всі дерева обробили, дважди ми обробляли цим кріопротектором. От і вже обробили їх дважди до розпускання бруньок «Мідян Екстра». Оброблені таким препаратом дерева вистояли і не померзли. Зав'язалися навіть абрикоси, які в квітні разом із ранніми черешнями та аличеї постраждали найбільше. Абрикосик, що він зав'язався, бачите, от зав'язався. От, він уже не відпаде. А це для порівняння абрикос на сусідній ділянці, який не оприскували засобами захисту від морозів та хвороб. На цьому дереві немає і вже не буде жодного плоду. Загалом, каже садівниця, рослинам потрібен догляд. Та й самі сорти фруктових дерев слід добирати прискіпливо. Вона особисто зробила ставку на канадійські сорти. Вони пізно квітнуть і тому мають імунітет до морозів. Однак рослини ще треба підживлювати, особливо, коли немає постійного поливу. А от білити дерева можна лише з 5-річного віку. До цього часу слід стовбури змащувати глиною з коров'я. Грає роль мікроклімат у садку. Ця ділянка, до прикладу, обсаджена соснами. Вони захищають фруктові дерева від протягів. Тому на 80 сотих Тетяна Миколаївна добре почуваються навіть після заморозків персики, мексиканські банани, хурма, шовковиця, їстівні каштани та кизил. І навіть екзотичні магнолії і решта теплолюбних рослин квітнуть і розвиваються. Та й звичні для нас кісточкові вижили і дадуть пристойний урожай. Як оця черешня, також винахід канадійських селекціонерів. Вона червона, гарна така черешня, Сільвія. Канадський сорт. Тож цілком вірогідно, що аличі, абрикос і ранніх черешень з садів нашої області ми їстимемо обмаль або ж не куштуватимемо зовсім. А от стосовно яблук та груш, то цих фруктів буде достатньо. Світлана Поробок, Сергій Захаров із Хмельницького району для інформаційного випуску.